Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні в студії 12 каналу для вас будемо працювати я, Коробчук Леся, і моя сестра Коробчук Оксана, і ми є експертами б'юті-сфері. Ми є засновниці компанії Smart Beauty Україна, яка представлена на території України мережею бутиків, інтернет-магазином. Також ми є прямими імпортерами кількох південнокорейських брендів догляду за волоссям та обличчям. Крім цього, ми є регіональними субдистриб'юторами професійних брендів для обличчя та волосся. Щодня обслуговуємо сотні наших клієнтів та клієнток. Тож ви розумієте, що ми маємо чим поділитися з вами. Тому давайте сьогодні обговоримо дуже важливу тему. Оскільки розпочався зимовий період і топ-засобами для домашнього догляду все ж таки є засоби на основі кислот і ретинолу, тому ми вирішили з Оксаною сьогодні поговорити про ці засоби, а також підготували для вас відповіді найбільш поширені запитання, які ви нам задаєте щодня, коли ми вам надаємо консультації стосовно вашого догляду, а також вирішення проблем із станом вашої шкіри чи волосся. Можливо, ти перша? Так, звичайно. Оскільки ми поділили сьогодні запитання, час ефіру в нас не такий обширний, і я буду говорити сьогодні, розповідати вам саме про ретинол, а от Оксана вам розкаже докладно про кислоти, які вони є і як їх правильно застосовувати. І перше запитання, яке ви нам завжди задаєте, що ж це таке ретинол і для чого він потрібен в домашньому догляду кожній панянці? Отже, ретинол – це форма вітаміну А, який є вкрай необхідний для нормального функціонування в цілому організму людини. Він не синтезується організмом, тому він надходить виключно із продуктами харчування. Він вкрай важливий для формування зубів, опорно-рухового апарату і всіх біохімічних процесів в організмі людини. А також він необхідний для нашої шкіри, яка є найбільшим органом і виконує дуже багато важливих функцій в організмі. А оскільки харчування нашої шкіри – це є виключно косметичні засоби, тому і застосування засобів з ретинолом є дуже важливим і цілющим для шкіри обличчя. У мене питання, яке ми обрали першим. Це які кислоти варто обрати для жирної та комбінованої шкіри. Тож, для жирної та комбінованої шкіри, якщо на цій шкірі немає запальних елементів, я би радила починати з, наприклад, салісилової кислоти. Тому що зазвичай основною проблемою, власне, жирної комбінованої шкіри – це є забиті пори, нерівномірний колір тьмяний обличчя. А от саме салісилова кислота допоможе і в першу чергу і очистити пори, прибрати закриті комедони, відкриті комедони і, скажімо так, вирівняти тон обличчя тим, що пришвидшиться регенерація шкіри. Ну що ж, друзі, продовжимо спілкуватися на тему ретинолу. І друге запитання від вас. Яка речовина найефективніша у боротьбі проти старіння шкіри? Ну і, звичайно, відповідь моя для вас буде – це вітамін А. Це істинний ретинол. Що ж такого цінного для вікової шкіри робить дана речовина? Оскільки ретинол має 5 основних форм, з яких 2 ефіри, і дана речовина є нестабільною, вона постійно змінює в організмі з однієї форми на іншу, але важливо нам те, що найактивнішою формулою даної речовини ретинолу є тритинеїнова кислота, яка здатна подразнювати RAR-рецептори шкіри, що призводить до пришвидшення оновлення шкіри, до проліферації кератиноцитів, до відлущення шкіри, і цим самим дана речовина благотворно впливає саме на омолодження, на наводнення шкіри, на вирівняння кольору обличчя, ну і, звичайно, дає такий потужний анті-ейдж ефект. Наступним питанням стосовно кислот є хороше питання. Чи можна застосовувати кислоти, якщо є акне? Ну, почнемо з того, що акне буває в різних стадіях. Відповідно, якщо це у вас початкова стадія,
Це з'являються якісь поодинокі прищики, є поодинокі комедони, які пізніше запалюються. Ви можете в домашніх умовах почати використовувати кислот. І для цього дуже добре з цим буде справлятися азелаїнова кислота. Дуже часто помилково починають використовувати саме саліцилову кислоту, але найбільшу протизапальну дію серед кислот має саме азелаїнова кислота з відсотком від 5. Наступне питання, яке ми для вас підготували, це з якого віку можна застосовувати ретинол. Оскільки ретинол вважається це першим засобом для домашнього догляду в анті-ейдж програмі, тому якщо ви бачите, що у вас тьмяний колір обличчя, ваша шкіра зневоднена, з'являються перші вікові зміни, дрібні зморшки, шкірні заломи, звичайно, ви можете застосовувати ретинол. Але тут ви повинні розуміти, що ретинол викликає чутливість шкіри до сонця, тому бажано застосовувати засоби з даною речовиною лише в осінньо-зимовий період, в своєму ранковому догляді застосовувати сонцезахисні засоби. Також ви повинні звертати увагу, на яких вони фільтрах, чи їх потрібно поновлювати на протязі дня, чи не потрібно. Ну і, звичайно, це буде той засіб, який вам активно омолодить. Такого конкретного віку в косметології немає. Зазвичай засоби підбираються залежно від стану шкіри. Тому наші рекомендації, що засоби з ретинолом ви можете вводити свій догляд уже після 25 років. Дуже важливе питання, чи є якісь застереження щодо використання активних речовин під час вагітності. Потрібно розуміти, що під час вагітності в жіночому організмі відбуваються нетипові процеси, яких не було раніше. Тому організм може нетипово реагувати на будь-які нові моменти, які з ним відбуваються, або навіть на ті доглядові засоби, які були до вагітності. Тому, по-перше, я би дуже з обережністю використовувала кислоти, вітамін С і ретинол. Хочу особливо вас застережити, саме похідні ретинолу, вони проникають в кров'яне русло. Відповідно, ретинол під час вагітності заборонений в будь-яких абсолютно випадках. Але кислоти ви можете використовувати, якщо це низький відсоток даних кислот, якщо це кислоти типу молочної, яка легко буде наводнювати шкіру. Також можна використовувати pH-кислоти, адже вони не глибоко проникають в шкіру і також, в принципі, покликані наводнювати шкіру і підходять навіть дуже-дуже чутливі шкірі. Чи норма те, що після застосування ретинолу з'являється почервоніння та лущення? Ну і ще одне питання, яке я вважаю, що можна дати відповідь разом, і чи можна використовувати ретинол власникам чутливої шкіри? Що стосується почервоніння і лущення, звичайно, прямою функцією ретинолу у косметичних засобах є проліферація і злущення ороговілого шару клітин. Тому при тому, коли форми ретинолу перетворюються з одної в іншу, якась частина вітаміну А перетворюється в третиноїнову кислоту, яка подразнює РАР-рецептори епідермісу, і що причиняє почервоніння і в подальшому злущення ороговілого шару і тим самим пришвидшує регенерацію. Тобто це нормальна фактично реакція. Це реакція, яку ми і хочемо отримати для того, щоб оновити свою шкіру, омолодити, ну і звичайно, щоб ви мали красивий, сяючий і дуже доглянутий вигляд. Гарного усім дня. Надіюсь, що ця інформація була корисна. А ми на наступний ефір підготуємо ще більш цікавіших питань в інших сферах шкіри, обличчя, тіла. Ви можете нам писати, задавати свої питання, ми обов'язково, скажімо, відреагуємо і, можливо, це буде стимулом до наступних ефірів. Сьогодні ми провели досить цікавий і активний ефір, знімаючи нашу другу авторську передачу «Розумна краса». І, надіюсь, ми висвітили досить глибоко такі відомі і поширені ваші запитання стосовно застосування в домашнього догляду кислоти і вітаміну А, так званого ретинолу.
Якщо у вас є питання, ви завжди можете нам на сторінці в Інстаграм їх написати, на нашому сайті, тому що висвітлити усі запити просто фізично неможливо, адже це дуже об'ємні теми і залежно від стану, від типу шкіри, дуже багато питань виникає. Тому пишіть все, що вас турбує, всі питання, можливо, у вас є якийсь досвід використання і щось вам не зрозуміло, ми будемо з радістю вас консультувати. Також в приват консультуємо ми і наш косметолог, з яким ми працюємо у Львові, тому також клієнтки, які знаходяться у Львові, вам дуже повезло, адже це крута косметологиня львівська, і по можливості будемо, скажімо, відповідати на всі абсолютно питання. Дякую всім за увагу. Далі буде.